Цей рік ми ніколи не забудемо, тому що він навчив нас любити життя. Бути сильними, витривалими, вигадливими. Розбудовувати сучасну школу як простір, безпечний для всіх. Цей рік навчив нас зумити та інтенсивно гуглити. Навчив нас жити по-новому. Навчив нас саморозвитку та самоорганізації. Нехай канікули будуть безпечними, сонячними та щасливими. А найголовніше – корисними для вашого здоров'я. Пам'ятайте, що найскладніший політ – це політ над собою. Недугу подолаємо і в школі вас чекаємо. Зустрінемося у новому навчальному році. Ну, а всім випускникам 2020 року я зичу високого, красивого, радісного, достойного польоту. Fly with me!